Так, ну що, є заготовка, це накладка товщиною 22 мм, матеріал вільха, до речі, досить гарно ріжеться. От. Одну частину я зробив, ви перед тим бачили такий відеоролик, відеокліп поверхневий. І це відео для тих, кому по-справжньому цікаво і хто по-справжньому хоче щось для себе почерпнути. Ну що ж. Постараюся аргументовно коментувати і поетапно будемо виконувати різьблення. От. Такий творчий безпорядок. Нічого, землі трошки стружки. Ну що, поїхали. Зараз заколюємо тут, проходжу, сажу оцю всю частину, потім цю, також це все садиться, він якби листочок виходить звітом. От. Тут така за увалення, тут так само садиться такими штуками. Тут трошечки листочок нестандартно піде, тут цей. Так, ну що, беру таку стамесочку поширше, плоскувату, таку плоску трохи і поїхали. Так само зразу можна і тут. Тут виходить якби така гарагуліна отака. Тут видно. Починається звідси. Так, досить гарно ріжеться вільха. Попалася. Просто прекрасно. Я довольний. Що хочу сказати, як бачите, я як випиляв тут лобзиком, я тут по контуру не проходжу, я спочатку, ну немає сенсу зараз проходити в тій товщині, 22 мм по контуру, мучитися, краще зробити, а потім робити форму, краще форму збивати, і тоді вже потім по контуру тут можна проходити, наводити тут марафет по контуру, тобто. От. Ну і тут. Тут виходить, що тут йде отак. І так листочок. Так? Тобто. От. І тут сміло можна брати таку стамесочку. Чи фучик, чи просто таку стамеску. І посередині між тими двома листочками. Зважаючи на. Блін, воно мене нервує ці стукання стамесок. От, зважаючи на напрямок у локом, видно, так як оце, то буде так досить зручно просто на готовому вже показувати, от як воно є, і посередині. Бо тут буде трошки інший момент. Допустимо, так, доводжу це до пуття, беру ту ж саму широку стамеску, таку плоску трохи, і, то кажуть, кладу листочок. Кладу листочок. Він отак йде, от, типу, отак. Цей листочок, да? Має йти. Відчуваючи форму. Відчувати форму потрібно. Ну, тут можливо. Я так досить швидко це показую. Трохи немає. Трохи немає часу.
трохи не дуже є часу, скажімо так, але хочеться зняти відео для вас. Тут вже справа інша, в тому випадку. Тут виходить, що тут треба цю кромку лишити, не можна сюди заходити, вона не йде так, воно йде так, потім впадена, а потім так. Тобто, зараз я покажу наглядно. Можна хіба що отак. От, лишаючи оцю лінію. І тепер оцю всю частину, от, наприклад, оцієї цього завитка, треба посадити в глибину. Знову ж таки, момент, садити не потрібно от так. Садити потрібно, він от звідти. От вся історія починається. Ця історія починається звідси. От воно пішло, цей сюди накрив, цей вийшов. І от так, сюди завернувся, цей сюди чуть завернувся. От така якась історія мінімальна. От, а вже взяти звідси, зажати струбцинкою. І вже звідси сміло собі чуть садити. Плавний спуск. Є плавний спуск. Знову ця частина. Тут таке саме, тут воно йде і так. І так, тут можна сміло проходити теж стамеском, отак як воно тут. Посередині. За волокнами. Тобто, виходить, десь за волокнами, десь проти, але тут треба розуміти, чим тут можна пожертвувати. От. І з цієї точки, з цього зубчика, ми опускаємося сюди. То має бути все плавно. Якщо тут верхня точка, то воно має так плавно опускатися. Не гойдатися отак, а плавний хід. Я потім знімлю камеру і покажу трошки ближче і трошки обговоримо. Трошки тут заколю, щоб воно не відламувало. Так, тут поки є, можна трошки розвернути саму деталь, щоб вам було зручніше видно, бо камера мене стоїть на штативі. От. Ну і цей листок для цікавості опустимо чуть-чуть. Цей буде вверху, тобто буде така якась ігра. Знову ж таки, тут також стоять точки. От, бачите, тут вже йде проти волокон. Цю ситуацію треба контролювати. Я розумію, що мені ще тут дозволяє ситуація терпіти надломи, сколи. От, так що все треба контролювати. Шукаю правильно цю форму. От. Що, давайте
Давайте знімемо камеру. Чуть обговоримо момент. От. От як воно виглядає збоку. Тобто оця цей завиток, він отак проходить. Тобто зараз покажемо на практично вже готові. От як він йде і пішов. Тобто він тут оця лінія. Оця лінія, вона якби отак. От, не просто пішла вона отак, а от плавно. І так всі листочки, всі вони мають бути з плавними лініями. Сюди заїхав, завернувся сюди. Ну, от. Зараз ми будемо тут формувати такий принцип роботи. Так я обрубав. Тільки що ви побачили. Далі робимо що? Далі вже деталізуємо краще. От. Ну, от так для порівняння. З різних ракурсів спробую. Не знаю, наскільки це ефективно, такий формат, скажімо так, відеоуроку. Ну, надіюся, буде вам корисний. Так, тут зараз заколюю. Є. Ну, потім я тут заколю, як я вже казав, по контуру. Є листочок. Він не такі, грубо кажучи, стандартні. Ну, тобто в виконанні трошечки є різниця. Ну, зараз не про то. Добренько. Є у нас тут. І тепер от тут така завінгулінка має бути. Тут. І тою стамаскою. Так як тут. Знову ж таки, воно от так. Зайшов і вийшов. Виходиш. Не туди заліз. Воно буде виглядати візуально якби зломано. Тут заїжджаємо сюди і сюди повертаємо. Бачимо, тут такий, воно так завернуто, так раз. А тут ще потрібно це зробити. От. Робимо таку нехитру маніпуляцію. Оп. Є, так?